15 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю! З десяток атак по місту. Ввечері та вночі росіяни атакували Нікопольщину. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Окупанти били дронами та артилерією. Влучили по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкодили заправку, гараж і два будинки. А ще лінію електропередач. Люди не ушкоджені. Посвідчення онлайн. У Мінцифрі анонсували нову послугу у Дії. Згодом там можна буде оформити статус учасника бойових дій, повідомляють у відомстві. Там кажуть, зараз, аби отримати його, потрібно звертатися до спеціальної комісії та збирати купу документів. А у застосунку це все робитиметься у кілька кліків. Боротьба, незалежність, історія та ідентичність – усе це для нашого народу стало не просто словами. 15 липня, у день хрещення Київської Русі, відзначаємо свято української державності. У цю дату згадуємо, створення нашої країни має понад тисячолітню історію. Зі святом громадян привітав президент Володимир Зеленський. Наша державність – це ви і є. Кожен і кожна, хто переживає за Україну, пишається Україною і робить все, що тільки може, щоб Україна перемогла. Щоб наша державність, наша незалежність, наша культура, наша історія і наші люди завжди були на цій землі. До Дня української державності у Дніпрі на площі Героїв Майдану провели мирну акцію. Молодь з прапорами та плакатами перекрили рух машин, аби вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя заради країни. Державність – це ми. Це означає те, що українці завжди повинні бути злагодженими і ми повинні йти далі. Ми повинні боронити державу, ті, хто на фронті боронять нашу державу. А ми в тилу, ми їм допомагаємо, донатами все, як можемо. Ми вирішили зробити це, ну, більш, скажімо так, показово, щоб продемонструвати людям, що це дійсно треба робити взагалі кожен день. От у 9-й годині, це згідно взагалі указу президента, ми маємо вшановувати пам'ять хвилиною мовчання тих, хто загинув в цю страшну війну і загалом тих, хто захищав нашу державу. Знищив понад 55 гектарів землі. На Дніпропетровщині протягом доби надзвичайники ліквідували 67 пожеж в екосистемах, повідомляють в управлінні ДСНС області. Кажуть, 3 рази горів ліс, 2 сільгоспугіддя, 50 трава та 12 сміття. Вогнеборці нагадують, на території регіону триває період надзвичайної пожежної небезпеки та закликають бути обачними та не розводити багаття на відкритій місцевості. Отримати консультацію лікаря та зробити УЗД серця. І усе безкоштовно. З Києва до Дніпра приїхала команда кардіологів. Серед них і відомий столичний фахівець Михайло Тодуров. Як проходив прийом пацієнтів і з якими проблемами вони звернулися? Дивіться у сюжеті. Пройти щорічними догляд у кардіолога прийшла пані Ліна зі своєю 12-річною донькою Лізою. У дівчинки відкрите овальне вікно на серці, а це підвищує ризик інсульту та інфаркту. Зробили в 5 років її кардіограму і тепер ми кожен рік обстежуємо. Очікуємо, подивиться нашу кардіограму, подивиться наші предыдущі аналізи і нам буде достатньо цього для обстеження. Маленька Ліза проходить УЗД серця. Після відправляється до лікаря на консультацію. Приїжджайте до нас в Київ, ми будемо там робити експертне розвідування. На виїзді ми заключення маємо правда. Одразу після УЗД на консультацію до лікаря йде і пан Віктор. Чоловік також регулярно відвідує медиків, адже переніс 2 інфаркти. Нині ж готуватиметься до операції на серці. Треба знати, що там буде, тому що треба буде робити, якщо хочеться жити.
І маленьку Лізу, і пана Віктора проконсультував Михайло Тодуров, відомий кардіохірург з Інституту серця. Він приїхав зі столиці до Дніпра, аби безкоштовно допомогти пацієнтам. У пацієнтів клініки є потреба в кардіохірургічних втручаннях. У них є набуті вади серця, вроджені вади серця. Ми разом з командою приймаємо пацієнтів тут та рекомендуємо їм медикаментозне лікування або відправляємо їх до нас на планову хірургію. Кардіолог розповідає, до Дніпра вони приїжджають вже вчетверте, працюють з 9 ранку до 1 години дня. За цей час оглядають до 40 пацієнтів. Найчастіше ті звертаються з ішемічною хворобою серця, з бляшками, які сформувались в коронарних артеріях, або з набутими вадами серця, такі як стеноз аортального клапану або недостатність мітрального клапану. І тоді ми рекомендуємо їм хірургічні втручання, пластику або заміну цих клапанів. Разом з Михайлом Тодуровим до Дніпра приїхала лікарка пані Вікторія. Вона робить безкоштовне УЗД серця. Далі виявляємо, чи патологія є кардіохірургічною чи ні. І якщо кардіохірургічною, то направляємо до кардіохірурга. Якщо ні, то на спостереження до кардіолога. І вже кардіолог займається далі веденням цих пацієнтів. Лікарка додає, консультують не лише пацієнтів з Дніпра. Раз на півроку об'їжджають майже всю Україну. Фахівці наголошують, з початку повномасштабної війни через постійний стрес випадків на хвороби серця побільшало. Данію Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 300 – стільки аварійних покрівель у Дніпрі оновлять цього року, повідомляють у департаменті житлового господарства. За словами фахівців, відремонтували вже майже 100 дахів. Нині роботи тривають по вулиці Енергетики. У цьому будинку мешканці жалілися на протікання. У мерії додають, усі ремонти проводять за заявками містян. Також у Дніпрі зробили аварійні ремонти у понад сотні будинків ОСББ і ЖБК за програмою співфінансування. Про це повідомляють у міськраді. Кажуть, ювілейну заявку виконали у домі на вулиці Робочій. Там у мешканців були проблеми з електрикою. В цьому будинку електроопалення, тому стояки вже старі, вони були алюмінієві, ми замінили на мідні. Із-за перепад напруги дуже часто зараз у нас почали горіти стояки. Це по програмі співфінансування в цьому році ми пройшли перший раз. Минулому році ми подавали на ліфти, але ця програма не спрацювала. В цьому році подали електрику і програма спрацювала дуже добре. У нас за минулий рік найбільше заявок, їх майже 600, там 598. Ми сподіваємося виконати цього року більше 300. Знову ж таки, це такі критичні роботи, як електромережі, сантехніка, опалення, ліфтове обладнання, покрівля. Виграла Кубок Європи і показала, їй немає рівних. Дніпрянка Аліса Відінєєва посіла перше місце на змаганнях з дзюдо у Пакші серед юніорів до 21 року. Інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Це перша нагорода найвищого гатунку у кар'єрі дівчини з міжнародного чемпіонату. Змагання зібрали 360 учасників із 29 країн світу. А Гордій Березняку з Дніпра отримав срібло у команді на чемпіонаті Європи з п'ятиборства. За інформацією відділення Національного олімпійського комітету області, змагання пройшли в Угорщині. І про іншу спортсменку з Дніпропетровщини. Нікопольчанка Оксана Бурова стала срібною призеркою на Кубку України зі скелелазіння. Інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. На змаганнях у Києві дівчина показала другий результат у дисципліні «Швидкість». Незвична компанія для прогулянки. У Дніпрі помітили червонокнижну змію, яка повзла вулицею, а за нею йшли три птахи. Відео на сторінці у соцмережах опублікував містянин. Відомо, що плазун – це полос сармацький, а пернаті – це одуди. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!